Яна Шем'якіна поклала у скарбничку Олімпійської збірної України перше золото лондонської чеканки. Шлях львів'янки до перемоги на іграх був дуже тернистим. В останніх 5 поєдинках вона перемагала із перевагою в один укол. У фіналі Шем'якіна здолала титуловану німкеню Бріту Хайдеман. Звичайно, вірили, бо кожен тренер хоче, щоб її учениця завоювала олімпійську медаль. То саме велика медаль, яка може снитися і не снитися спортсмену. Тобто вона була чемпіонкою Європи, ще не була чемпіонкою світу по дорослих. Вона перепригнула цей етап, але олімпійська медаль вартує всіх чемпіонів світу. У неофіційному заліку олімпійського турніру боксерів українці під керівництвом львів'янина Дмитра Сосновського на першому місці. Вони здобули 4 золоті та 1 срібну медаль. Такого успіху наші боксери ще не досягали. Для того, щоб створити таку команду, пішло мінімум 8 років. Тому що навіть в Пекіні ми ще не були такою командою. А вже от після Пекіна ця команда почала, власне, як команда, вона почала набирати обертів. І тому сьогодні там за один якийсь мікро, за один цикл олімпійський створити, допустимо, або перекрити вагову категорію любу, це є дуже складно. Однак справжній фурор був попереду. На Паралімпіаді львівський легкоатлет Роман Павлик здобув аж 4 медалі, 2 з яких золоті та стільки ж бронзових. Ця паралімпіада для мене була дуже важка, я тому гнав цих суперників наперед, тому я готувався добре. За історією легкої атлетики серед здорових, серед інвалідів і близько не було таких результатів за всю історію легкоатлетичного спорту. Зараз на збірні України ніхто не повторив такого результату, він лідер в цьому. Ну, я задоволений, я дуже задоволений, хоча ми трошки надіялися ще на вищі результати. Така напружена там обстановка, стадіон 80 тисяч, кожен раз все заповнений, аура, ну, хвилювання, там нормальні спортсмени, нормальні люди губляться. Знову потішила львівських уболівальників футзальна енергія. Вона вибрала золото чемпіонату України, а згодом здобула ще і національний кубок. Але виконати програму максимум на 2012 рік енергетики не змогли. У фінал 4 кубка УЄФА вони не пробилися. На сьогоднішньому етапі ми зібрали найкращих, найдосвідченіших гравців в Україні. І хочемо доказати і собі, і гравці, я думаю, хочуть це доказати, що можна і без легіонерів добитися результату. Для нас результат – це вихід, звичайно, в фінал 4. І якщо ми не зуміємо цього добитися, тоді будемо, я думаю, в наступному сезоні вже ставити інше питання. Рік, що минає, також запам'ятався відродженням гандбольної галичанки. Якщо упродовж попередніх років галичанки балансували на межі життя і смерті, то у поточному сезоні вони серед головних претендентів на нагороди Національної суперліги. Я говорив і говорю, що сьогодні ми здатні подолати любого суперника, але грати чемпіонат і боротися за медалі – то зовсім інша стратегія, зовсім інші підходи, зовсім інша робота. Я думаю, то, що я говорив і говорю, я думаю, все-таки ми будемо боротися за медалі. Будемо боротися, це однозначно. Тому що дівчата налаштовані проявити себе, доказати, що вони достойні збірної України, що вони достойні майбутньої збірної, котра буде попадати на Олімпіаду. А ось Карпати футбольним уболівальникам рідко дарували позитивні емоції. У попередньому сезоні вони в останньому турі на силу врятувалися від пониження у класі. А на зимову перерву цього чемпіонату пішли на 14-му місці в турнірній таблиці. Хоча оптимізму у вболівальників зелено-білих стало більше. Із приходом на тренерський місток команди Ніколая Костова прогрес карпатівців очевидний. Потрібно ще нам нападника забивного. Тому що як Гладкий непогано, він зараз і набрав непогано. Я говорю, що жаль, що закінчився зимовий сезон, закінчився, я маю від першого кола. Потрібно, я рахую, ще в центрі оборони нам треба, тому що карточки, коли дістають і гравці вибивають в центральній частині, там одного, от їх, я пару гравців, вони візьмуть. Може, якби воротар якийсь досвідний попав, тому що молодий мисок непоганий, але досвіду в нього ще нема. Тож я рахую, отак 2-3 чоловіка, і команда Карпати може боротися саме за самі високі місця.
Для іншого нашого футбольного клубу «Львів» 2012-й став останнім в історії. Вимучені фінансовими проблемами, городяни спершу вилетіли в другу лігу, а згодом взагалі припинили існування. Не в найкращому гуморі зустрічають Новий рік прихильники баскетбольної політехніки. У минулому сезоні, за підсумками регулярного чемпіонату, галичани посіли передостаннє місце. А відтак до плей-офф вони знову не дотягнули. У сезоні 2012-2013 результати політехів трохи покращилися. В турнірній таблиці вони наразі шості. Могли виступити краще, але результати могли бути і гіршими. Ми змогли програти Азовмашу чи Донецьку, тому у першому колі політехніка заслужила нетверду четвірку по п'ятибальній системі. Сподіваємося, 2013 рік буде вдалішим. Карпати задекларували бажання повернутися в Єврокубки. Четверо львів'ян мають реальні шанси потрапити на зимові ігри у Сочі. У боксі місце в національній збірні може застовбичити Іван Ільницький, а політехніка врешті має шанси реалізувати свою давню мрію – пробитися на п'єдестал пошани Суперліги.